Добрий вечір, пані та панове, вітаю всіх. Дякую, що зробили мене частиною цієї важливої події, і дякую за можливість виступити сьогодні серед вас, справжніх гігантів. В першу чергу, я хотів би почати із привітань обраного президента Дональда Трампа із його блискучою перемогою. Ця перемога – це найвидатніше політичне повернення в історії, це виклик всьому політичному естеблішменту та всупереч смертельному ризику. Завдяки цьому світ сьогодні став значно кращим місцем, адже сьогодні вітер свободи дме значно сильніше. Я вважаю це справжнім дивом і відчуваю, що сили небесні на нашій стороні. У 1848 році Карл Маркс написав свою зловісну брошуру. Це був його комуністичний маніфест, в якому він писав, що привид комунізму бродить по Європі. Сьогодні ж інший привид бродить по світу – привид свободи. Він прийшов у цей світ, аби покінчити із вченням зла і для розбудови вільного світу. Наразі під маскою добра так звана каста соціальної справедливості створила тиск зі сторони держави, який розділяє громадян на переможців і невдах, на тих, із кого збирають податки з однієї сторони, та тих, хто споживає ці гроші з іншої. І ця політична каста, яку ми також називаємо партією держави, стала головним бенефіціаром цієї системи. Ця система замінила добровільний обмін товарами і послугами на перерозподіл доходів під дулом пістолета. Вона закріпачила вільні суспільства шляхом примусової колективізації та замінила творчий хаос ринку стерильним порядком соціалізму. В Аргентині ми жили в часи найгіршої версії цієї моделі. Це закріпачення привело нас до останнього кола пекла. За останні століття нашої історії це довело нас до економічної катастрофи. Ми стали однією з 3 країн із найгіршими економічними показниками та із середньою зарплатою у $400 на момент мого приходу до влади. І наче цього було недостатньо, все це також спотворило систему моральних цінностей наших громадян. Такі важливі якості, як репутація, амбіції, інновації та оптимізм, були замінені на заздрість, образи та лінощі. Але наприкінці шляху ця модель розвалилася під гнітом власної ваги. Уявіть собі, що лібертаріанець стає президентом. Цього не могло статися у нормальних умовах. Однак це явище не ексклюзивне для Аргентини. Те саме стосується і решти вільного світу, де хвороби душ заразили більшу частину правлячого класу протягом багатьох років. На щастя, сьогодні ліві ідеї починають тріщати по швах. Мовчазна більшість незгодних стає все більше і більше, не дивлячись на ворогів свободи, які чіпляються за владу, використовуючи пропаганду і цензуру. І саме тому я хочу особливо подякувати Ілону Маску за його видатну роботу у соціальній мережі X, яку він провів для порятунку людства. Вибір президента-лібертаріанця в Аргентині, так само як і вибір Трампа в Америці, є повним доказом цього. Сьогодні в усьому світі відбулося формування 2 великих ворогуючих таборів. І з однієї сторони – ті, хто відкидають традиційні цінності Заходу, а з іншої – ті, хто пишаються ними. Це є протистояння держави проти вільних громадян, партія бюрократії проти партії свободи. Я дуже радий, що ми із новою адміністрацією Сполучених Штатів поділяємо цінності свободи. І я переконаний, що разом ми знову дамо їй те місце, на яке вона заслуговує. Однак дорога до вершини складається із багатьох кроків. Старий режим руйнується під власною вагою, але новий світ все ще вимагає часу, аби народитись. Тому що політична каста або болото, як їх не називай, контролюють левову частку ЗМІ, університетів, громадських, міжнародних та наднаціональних організацій, а також багато установ, які марксисти називають надбудовою, і це приводить світ до матеріальних втрат та духовних страждань. Завдяки цьому ліві зуміли впровадити свої ідеї, що йдуть проти здорового глузду і навіть проти самої людської природи. Та найбільша шкода від політичної касти – це зараження культури і падіння економіки, що не є проблемою кожної окремої країни. Як казав засновник аргентинської літератури Хосе Ернандес, «Браття, будьте єдиними – це перший закон, тому що якщо ви чубитесь між собою, вас зжеруть чужаки». За 500 років до нашої ери, на світанку західної культури, сотні грецьких полісів утворили між собою коаліцію для боротьби проти деспотії Персії. Іншими словами, коли Захід зіштовхнувся із першим випробуванням вогнем, вільні люди впорались із цією задачею, об'єднавшись, щоб подолати ворога. Також сьогодні на піку західної культури ми знаходимо ворогів у тилу. Бойовий вірус Вовк і його катастрофічні наслідки – це нові форми деспотизму і терору. Це 2 різні прояви варварства, але обидва дуже небезпечні.
І так само, як колись це зробили древні греки, я вважаю, що нам і зараз необхідно об'єднатися, щоб протистояти цьому варварству і сформувати альянс вільних націй, хранителей західного спадку. Тож, що нам потрібно зараз, так це об'єднання. Поборники свободи та західних цінностей повинні створити новий союз шляхом встановлення нових зв'язків – політичних, комерційних, культурних, дипломатичних та, врешті, військових. Дякую за увагу. Хай живе свобода!